На календарі вже серпень, і до початку навчального року залишається все менше часу. Управлінці і рятувальники дбають про облаштування укриттів відповідно до вимог. Медики – про забезпечення безпечних сховищ у дитячих колективах. Одне з обов'язкових умов – наявність у майбутніх школярів усіх щеплень, згідно з національним календарем. На цьому наголосив під час наради з керівниками департаментів охорони здоров'я та освіти ОВА. Через інтенсивну міграцію та збільшення населення області за рахунок вимушено переміщених осіб під загрозою опиняється стабільність епідеміологічної ситуації в краї, зростають ризики спалахів інфекційних захворювань. Тому дуже важливо подбати про імунізацію дітей, а керівникам закладів освіти – ретельно підійти до питання прийому документів для зарахування у навчальний заклад. Відсоток дошкільнят, які отримали всі щеплення, за віком залишається невисоким. Чимало молодих матусь просто не готові прийняти таке рішення самостійно, якщо напередодні з ними не говорили про це спеціалісти. Тому необхідно, щоб про важливість імунізації з молодими батьками говорили і сімейні лікарі, і гінекологи, які ведуть вагітність, і на курсах батьківства. Доступ до обґрунтованої інформації допоможе зорієнтуватися і прийняти правильне рішення щодо захисту малюка, коли настане відповідний момент. Пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.